В Україні рекордне падіння народжуваності за 6 місяців 2023 року. В Україні народилось 96 755 дітей. Це на 28% менше порівняно з відповідним періодом 2021 року. Та навіть менше, аніж у відповідний період торік. Про це повідомляє платформа для роботи з відкритими даними Open Data Bot. На Рівненщині цю тенденцію підтверджує заступниця директора перинатального центру. Починаючи з 2013-2014 років, поступово кількість пологів зменшувалася. Абсолютно зменшувалась. І за 2022 рік ми мали 10 тисяч пологів. Тобто мінус 8,5 тисяч пологів. Якщо говорити за 6 місяців останніх, то теж немає тенденції до збільшення пологів. Якщо в довоєнний 2021 рік Україна, згідно із статистикою створення медичних висновків про народження дитини, мала близько 249 тисяч новонароджених діток, то в 2022 році ця цифра знизилась до 149 тисяч. Все це в тому числі й через війну в країні. В пологому будинку в 2022 році в нас народилось 2380 дітей, що на 180 менше, ніж в 2022. В цьому році ми вийшли на довоєнні показники і дуже розраховуємо на кінець року мати понад 2,5 тисячі пологів в рік. Однак по області статистика народжуваності майже не змінилась. На Рівненщині з цим все добре. У нас статистика доволі непогана, якщо в порівнянні там з всією Україною. Наприклад, за 2022 рік у нас народилось майже 11 тисяч діток, то за перше півріччя 2023 року у нас народилось майже 5 тисяч діток. Тобто половина йде, я думаю, що на кінець року у нас буде теж непогана статистика. Оксана Сельчук додає, найбільше зареєстрованих діток налічує обласний відділ ДРАЦ – це 1400 дітей. Це не означає, що ці всі дітки були народжені в Рівному, бо багато хто з батьків народжують, приїжджають з інших регіонів і з інших областей, але народжують в нашому перинатальному центрі або в нашому в міському пологовому будинку і реєструють, зазвичай, відповідним чином вже в місті відділі ДРАЦ міста Рівного. Всеукраїнський спад народжуваності аналітики пояснюють повномасштабним вторгненням та виїздом людей за кордон, що й призвело до найбільшої кризи у кількості нових українців. Це найбільший спад за весь час незалежності. Попередній антипік також був пов'язаний із війною у 2015-му. Показники народжуваності впали аж на 12% за рік. Натомість війна в країні й досі триває, але жінки рятують демографічну ситуацію і дарують життя новому майбутньому України. Олеся Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.